Хами фанс, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик Простенький Схеми для початківців контактів в Фейсбуці, також мого каналу. І що ж, це відео присвячене тому, що один сусід дав на ремонт електродвигуна з маленького міксера до тіста. І що ж, чому проблема? Проблема в тому, що тут немає конденсатора для старту системи. Усе працює, лише обмотка так. Тут маємо обмотка ротора. Ось цього вона дуже нагрівається і не витримує довгої роботи. Що ми тут бачимо? Бачимо електромагніт. Ось тут. Ось такий от електромагніт, творю електромагнітне поле. І тут бачимо полярність, не знаю де N, де S. Ну, бачимо, він працює. Зараз будете бачити, як це чудо працює. Тут маємо переключатель швидкості. Я включаю на першу швидкість, тому що включу на сьому. То з цієї обмотки нічого не залишиться. Що це означає? Це означає, що розплавиться. Ось такий то старт, дуже поганий. Даже якщо так трохи покрутиться в розетці, то дуже нагрівається якор. Ось цього от чуда. Зараз знову. Ось ми бачимо, не стартує за першим разом. Потрібно навіть щотки, тут щотки не працюють, по-перше. Вже я так зрозумів, щотки тут не працюють, потрібно потім їх заміню. Ну так все, добре це. А це так от розплавилось. Ізоляція. Ну, так. Ось ми бачимо, не беру, взагалі не може стартнути. Ну що ж, хочу сказати про цей міксер. Це потужність цього міксера 180 Вт. Не дуже той такий тож і потужний. Щоб тісто змішати, і того вистачає. Ось ми бачимо, вже п'ята спроба. Ось так. Тут це все оригінальні провода, тут нічого не паяно. Оригінальні спаювання. Ось так. Все по оригіналу, все як має бути, друзі. Які робомотки. Все. Схему ось цього от спробую збуде, звичайно, групою, також зможете подивитися, ссылка буде під відео для того, щоб завантажити. Ну, до нових зустріч, до нових відео. Не забуваємо підписуватись на канал, також і в групу. І якщо відео сподобалось, то ставимо лайк, то палець вверх. І все. До побачення. Чекаю ваших нових ідей.